Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом. В Збройних силах України назвали втрати росіян за тиждень. За тиждень з 20 по 27 жовтня втрати Росії на фронті склали близько 10-11 тисяч солдатів. Крім того, Сили оборони України знищили 1732 одиниці озброєння та військової техніки. Про це повідомляє одне з видань з посиланням на командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенант Олександра Павлюка в Телеграмі. Він наголосив, що суттєвих втрат зазнали саме озброєння та військова техніка російських військ. Зокрема, за тиждень було знищено 66 танків, 244 бойові броньовані машини, 256 артилерійських систем, 8 РСЗВ, 6 установок ППО, 573 одиниці автотехніки, 66 одиниць спецтехніки. Окрім цього, захисники України знищили одну ворожу ракету та 522 БПЛА оперативно-тактичного рівня. «Тримає темп, разом до перемоги», – резюмував Павлюк. З нами на зв'язку Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України. Микола Григорович, радий бачити, бажаю здоров'я. Вітаю, слава Україні! Героям слава. Давайте поговоримо про певну новину військового оглядача від Білд Юліан Рьобко, який каже, що через недостатню підтримку України західними партнерами фронт на півдні Донецької області розвалюється. Можна сказати, що Юліан Рьобко вже б'є таку серйозну тривогу, і це від нього ми чуємо не вперше. Він пише, що фронт на півдні Донецької області розвалюється. У регіональному масштабі йдеться про втрату від 2 до 5 кілометрів на день. За таких темпів Росії знадобиться ще півроку, щоб досягнути Дніпропетровської області. От мені цікаво почути ваш коментар з цього приводу і певну аналітику. Чи дійсно ви підтримуєте думки цього оглядача? І хотілося б все ж таки зрозуміти і ризики, і потенційний, і потенціал саме в обороні, тому що, відповідно, ландшафтні моменти теж дуже серйозно впливають на хід бойових дій. Ну, перш чергу, ми говоримо про те, що фронт не розвалюється. Дійсно, в нас є і факти маневрів наших, і відступів по окремим секторам. І сьогодні ми говоримо дійсно про такі напрямки, як Селідово, це Курахівський напрямок, це зрозуміло, Нью-Йорк конкретно, ми говоримо міста, Торець, біля Вугледару, там, де ворог вже захопив місто. В цих секторах відпрацьована модель наступальних операцій тактичного рівня з метою охоплення Покровського виступу. І дійсно вони намагаються захопити місто Покровськ найближчі тижні. Тому удари по півдню, де зменшені рахують наші оборонні можливості, якраз сьогодні являються саме концентрованими. І дійсно, використовуючи стару модель, це і атаки по містам, і безпосередньо бойові операції в місті, і удари з флангів, це забезпечує деякі мірі просування і успіх. Частковий, я не говорю, що він стратегічний, але він не розвалює фронт. Ми в будь-якому випадку і готуємо додаткові позиції, особливо за містами, вже на більш вигодних позиціях, в тому числі по ландшафтного типу, де дійсно ми матимемо або пануючі висоти, або ріки, або інші перепони, або вже сформовані інженерно-військові споруди. Спочатку тактично, а далі стратегічно рівня. Ми вже вивчили тактику і працюємо на перспективу. Тому дійсно ці прориви – це неприємне явище. Але з іншого боку ми проводимо контратаки, як ми проводимо свій час Телідова, і виконуємо одну з важливих функцій, що на півдні, поряд з тим, що маневруємо, навіть відходимо, знищуємо величезну частину військ. Тому що, так, дійсно це ознака того, що ми десь не маємо надзвичайно потужних сил для того, щоб ударити з флангів, які ми не раз говорили. От по тим флангам, які вони намагаються завести. Наприклад, по тому ж Селідово, а раніше в Вугледарі, як вони заходили з півдня, з півночі, пам'ятаємо, логічно, ми говоримо, дійсно, це спеціальних операцій, інші наші спецпідрозділи повинні бити по флангу, по цих же, так сказати, тріщах. Ми цього не робили, тому що були обмежені ресурси. Але укріп райони будували, виходили якраз з оточення, зберігали особовий склад і
формували ці прийоми. Наприклад, біля дорогу Вугледару противник, як він розраховував наступ, далі проводити, і нема такої можливості активно наступати. Частково, так, да, просуваються, в деякій мірі навіть є в нього просування на Запорізькому напрямку, в зв'язку з тим, але це не критичне. От. Я думаю, що тут дві позиції. З одного боку, нижче резерв – це являється одною з складових таких складних регіонах і особливих секторах, тому що там велика концентрація живої сили техніки. І недаром вже за останні тижні ви бачите, мабуть, збільшилась кількість загиблих вивезених з лади росіян від 1400-1700. Раніше навіть було 1200-1100, але це вже конкретна ознака. І з другого боку, готує опозиція, яка забезпечує і тримати фронт. І ще важлива складова, це вже додатково, і я працюю в цьому форматі, щоб ми десь і нашу команду орієнтували, це резервні сили, які повинні наносити удари, не очікувати для ворога. Це дезорієнтує ворога і дає перспективу не тільки зупиняти, а й відповідно наносити контрудари.